Збанкрутілий Одеський нафтопереробний завод, який не працює вже 8 років, знову змінив власника. Рішенням Кропивницького апеляційного суду підприємство від держави знову перейшло до Сергія Курченка, бізнес-партнера біглого екс-президента Віктора Януковича. Суд скасував рішення про спецконфіскацію на користь держави. За словами адвокатів Курченка, рішення оскарженню не підлягає. Нагадаємо, що у 2017 році завод перейшов до державної власності, але юристи Курченка постійно намагалися це оскаржити. Щодо самого Сергія Курченка було відкрито кримінальне провадження. За версією слідства, він використовував підприємство для легалізації контрабанди нафтопродуктів. У 2014-2015 році підприємство фактично захопив Добробат Дніпро-1, який пов'язують із олігархом Ігорем Коломойським. Тоді підрозділ забезпечив вивезення 97 тисяч тонн нафтопродуктів. Як вплине на долю заводу нове рішення – невідомо.